Зараз чекаємо ще на зв'язок з Олександром Солонтаєм, експертом Інституту політичної освіти. Зауважу, що Комітет з питань регламенту та організації роботи Верховної Ради повернувся після перерви. Сьогодні вони розглядають подання Генеральної прокуратури України на притягнення до відповідальності, зняття депутатської недоторканності. До речі, зараз показуємо цей комітет наживо. Генеральний прокурор Юрій Луценко, вочевидь, розповідає про справу Сергія Дунаєва, народного депутата від опозиційного блоку. Ще два подання будуть розглядати, якщо комітет збереться в понеділок. І нагадаю, що от буквально півгодинки тому, коли тривало засідання комітету, генерального прокурора розпитували не лише про справу Сергія Дунаєва, а взагалі про справи всіх тих народних депутатів, з кого були зняті депутатська недоторканність і насправді в якому вони стані, як вони рухаються, чи є результати. І ось що повідомив народним депутатам генеральний прокурор. На його думку, всі ті депутати, з яких була знята недоторканність, які обвинувачуються в певних злочинах, по їхніх справах є непогані результати. По п'яти народних депутатах завершено слідство. Одна справа – це справа Михайла Добкіна на стадії передачі в суд. До речі, Юрій Луценко анонсував, що, можливо, з понеділка ця справа вже піде в суд. Одну справу закрито, це щодо Олеся Довгого, народного депутата. І щодо двох народних депутатів слідство на завершальному етапі. Олександр Солонтай, експерт Інституту політичної освіти, з'явився з нами на скайп-зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю вас, доброго дня. Насправді, от Юрій Луценко вважає, що всі справи народних депутатів, з яких були знята недоторканність, дуже непогані стадії. А що думаєте ви? Я думаю про те, що, звичайно, кожен народний депутат буде доводити в суді, що справа в поганому стані. Але загалом, от якщо говорити про Верховну Раду і про Луценка, то оця діяльність – це, можна сказати, світла сторона от нашого взагалі парламентаризму за останній час і світла сторона, власне, правоохоронних органів. В якому плані? У тому плані, що вони дійсно виконали обіцянку не зупинятися на одному, двох, трьох поданнях, а продовжувати ставити рекорд і піднімати планку по кількості знятих недоторканностей. Тобто робити подання за поданнями. А народні депутати в парламенті домовилися, що незалежно від якості подання, голосувати вони будуть за будь-яку підозру, за будь-яку справу в першій частині. Тобто зняття з недоторканності, майже кожен народний депутат в парламенті натискає кнопку і каже, ми загалом підтримуємо історію зняття недоторканності, тому коли приходять подання, ми відповідно знімаємо недоторканність, тиснемо кнопку «За». А от далі світла сторінка цієї історії завершується. Зокрема, за цей час нардепи вже ж могли би зняти проблему комплексно. Тобто вирішити питання шляхом внесення змін в Конституцію України і в Закон про статус народного депутата. Могли би, але тим не менше вони все одно розглядають подання за поданням, а не вирішують проблему комплексно. От, власне, пане Олександре, коли ці героїчні зусилля закінчаться? Тому що ми постійно транслюємо засідання з регламентного комітету, потуги, скажімо так, і генерального прокурора довести, от сьогодні керівника САП, довести винуватість того чи іншого депутата, щоб з нього зняли недоторканність, там слідкуємо за голосуванням, але коли все це буде на рівні технічної процедури, якщо винен, починається кримінальне провадження, справа розслідується, іде в суд, і ніяких потуг ані комітету, ані Верховної Ради ми не будемо ні бачити, ні транслювати. Є шанси, що ця Верховна Рада такі питання недоторканності, в питанні недоторканності поставить крапку? Є, звичайно, такий шанс. Він більше, я пов'язую його не з бажанням депутатів Верховної Ради ухвалювати це рішення. І ясно, що не з бажанням нардепів позбавлятися себе недоторканності. А це більше, на мою думку, пов'язано з шансом того, що напередодні наступних виборів до Верховної Ради депутатам Верховної Ради цього скликання потрібні будуть якісь в'язкі, такі жорсткі, серйозні аргументи, що ж вони зробили. І враховуючи, що таких аргументів нема так багато, вони можуть в кінці кінців піддатися, власне, впливу суспільства про те, щоб зняти недоторканність хоча б частково. А от те, що тиск суспільства зростає, от те, що бажання суспільства не просто говорити про цю недоторканність, а реально її зняти, воно і підтверджується цими справами. На мою думку, те, що народні депутати голосують за зняття недоторканності по кожних конкретних нардепах, це не так пов'язано з їхнім бажанням це робити. І це не тому, що вони послідовні політики сказали слово, роблять. Був Луценко головою
фракції робив, став генпрокурором, робить. Я думаю, це більше пов'язано з тим, що вони реагують на запит суспільства. Вони добре знають, що по всіх соцопитуваннях, по всіх можливих фокус-групах, по всіх з'ясування громадської думки суспільство не просто хоче, а суспільство каже: ну баста вже нарешті, ну рішіть це питання. І нардепи опиняються в ситуації, коли вони не можуть не голосувати за зняття недоторканності, але можуть відтягувати фінал комплексного розв'язання проблеми. Отак і відбувається. Цей парламент поставив рекорд і продовжує бити всі рекорди по кількості розглянутих недоторканностей, по кількості знятих справ і позитивних голосувань, але все одно пітляє і відтягує цей момент, коли це комплексно станеться. Дуже дякую, пане Олександре. До речі, якраз про тему недоторканності ми будемо обов'язково сьогодні говорити ввечері. До нас завітають народні депутати, їх і запитаємо, які у них настрій. Олександр Солонтай, експерт Інституту політичної освіти, був з нами на скайп-зв'язку. Рекламна пауза, новини, і ми продовжуємо. Залишайтесь з нами.